Мої вітання, друзі. І ось уже середина листопада. Температура денна знизилася до 6 градусів. Вночі тримається від плюс 1 до мінус 1 інколи, правда. І це настала та пора, коли потрібно зробити останнє осіннє оприскування всього саду і троянд також. І ось що я роблю для того, щоб підготувати троянди до оприскування. І є три основні правила підготовки троянд до зими. І перше правило – це в вересні, до кінця вересня, внести під троянди калійні добрива. Я вношу калімагнезію з розрахунку 20-30 грам на 10 літрів води. І це підживлення калімагнезію дасть хороший початок для підготовки до зими. Діло в тому, що калімагнезія дає можливість краще формуватися корі на стеблах. Листя стає міцнішим, а колючки стають твердішими. І пагони наші краще визрівають, тому що при обрізанні вони повинні хрустіти. Оце буде вважатися, що пагони визріли. І другим правилом є оприскування троянд мідним купоросом. І чому мідним купоросом, а не залізним купоросом? У всякому випадку, я використовую мідний купорос. Як ми вже знаємо, мідний купорос використовується в садівництві більше, ніж 100 років. Тому що він не викликає резистентності до різних патогенів. І має більш широкий спектр дії, ніж залізний купорос. І я використовую для плодових дерев 3% розчин мідного купоросу, а для троянд, хоча всі, ну не всі, а скажімо, є рекомендації використовувати також 3% мідний купорос, я використовую 1% мідний купорос. Це 10 грамів мідного купоросу на 1 літр води. І оприскування потрібно проводити при плюсових температурах і коли вже основна маса листя на деревах упаде. Ну, на трояндах, звичайно, ми зараз приберемо листя. Для того, щоб зробити оприскування троянд, потрібно підрізати їх і зняти листя. І як ми вже всі знаємо, різні троянди ми підрізаємо по-різному. Я от зараз на прикладі чайногібридних троянд Керіо покажу, як я підрізаю чайногібридні. У мене тут помічник лежить, мій Рекс, для якого я залишила трошки листя, бо він постійно за мною ходить і десь лягає. Тому листя для нього як підстилка. Але повертаємось до троянд. Я чайногібридні троянди підрізаю на висоті приблизно 30 см. І зараз я не дивлюся, восени я не дивлюся, де і куди виходить брунька. Чи назовні, чи всередину. Я ось зриваю ось так декілька листочків, для того, щоб видно було, де зробити зріз. І повинен чути ось такий характерний хрускіт, коли ми обрізаємо. Це признак того, що ваші пагони добре визріли. І якщо є ось такі пошкодження всередині пагона, потрібно обрізати до живої тканини. І потрібно обірвати повністю листочки. Якщо пагони дуже добре визріли, то листочки обриваються ну, дуже легко. І не пошкоджують кори. І це
такому випадку робиться дуже швидко. І зараз, друзі, я ось всі підріжу і покажу, як все вийшло. І розповім, чому так чи по-іншому я це зробила. І ось так я підрізала цю групу троянд. Тут у мене знаходяться в основному чайно-гібридні, а також декілька спреїв. І ось чайно-гібридні я зараз підрізала приблизно десь на 4-5 бруньок. А вже весною я буду формувати кущ, в залежності від того, як виходить брунька назовні. І чайно-гібридні кущі, якщо їх зробити вищі, у них буде оголятися будуть низи. Тому я підрізаю ось так. А далі я буду підрізати флорібунди. Ось так я залишила декілька квіточок ще Александри оф Кент, поки підрізаю, буду нею любуватися, а потім зріжу перед оприскуванням. Так от, флорібунди я підрізаю на 2/3 висоти. І ось, як приклад, троянда ювілей принца Монако. Я вирізаю всі тоненькі гілочки, всі, які перехрещуються, які труться одна об одну. І зараз для оприскування залишаю ось такий кущ. Але коли буду накривати, я, звичайно, його зв'яжу і пригну для того, щоб було зручно накрити. А ось поруч троянда фламінтанс, яка досягла висоти в мене більше 3 метрів. Її також потрібно підготувати до оприскування. Тому я її поки залишу на самий кінець моєї обрізки, бо з нею треба, мабуть, потратити трошки більше часу для того, щоб зняти листя, оприскати, і я її на зиму не укриваю, вона дуже морозостійка. В минулому році 12 градусів 4 дня вона витримала дуже стійко. А ось, друзі, ми підійшли до видкої троянди Монжарден Ема Мезон. Я її вже підрізала, все листя прибрала. І це не кінцевий результат її підрізки. Кінцевий результат буде весною. Я її ось так на опорі після оприскування залишаю, зимувати не накриваю, вона дуже морозостійка. І так як цей сезон був дуже посушливий, а також осінь без дощів, потрібно зробити вологозарядний полив як троянд, так і, ну, мабуть, більшість наших плодових дерев. І зараз я це зроблю. І це для того, щоб коли будуть мінусова температура до укриття троянд, щоб не пошкодити кореневу систему. І так, друзі, я продовжую обрізати троянди і знімати листя. І як тільки я закінчу це робити, я оприскаю всі троянди 1% мідним купоросом. І заключне, третє правило підготовки троянд до зими – це укриття. Але не всі троянди потребують укриття. Але це буде вже після того, як установиться більш холодна погода, тобто буде мінус і вночі, і вдень. Ну, це буде попереду, я зніму окремо відео. Друзі, дуже дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!